І Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження за фактом побиття військовослужбовця на військовому полігоні у Кіровоградській області. Про це повідомила речниця територіального управління ДБР у Миколаєві Ольга Проценко. За інформацією, подія сталася ще 17 вересня. Під час занять з вогневої підготовки між інструктором та одним з курсантів виник конфлікт. У результаті суперечки посадовець побив військовослужбовця прикладом автомата з тілесними ушкодженнями. Травмованого ушпиталили. Триває досудове розслідування і за перевищення влади чи службових повноважень. За відповідною статтею Кримінального кодексу передбачене покарання від 8 до 12 років позбавлення волі.